Взяли монтировку в ломик такий, залізли в складське приміщення, в гаражне приміщення, зламали замок, відкрили, викрили туди продукти, звідти продукти харчування. Частину вони викласти додому принесли, частину реалізували. Робили бартер деяким товаришам, той один товариш їм дав лом, вони за те, що він дав їм ломик, так сказати, цього гаража, вони розрахували з ним продуктами харчування. Те, що все реалізовано майно, ми встановили, знайшли, вилучили одну частину, зараз іншу частину вже вилучаємо. Всі троє хлопців навчаються Сокулівській коледжі та інтернат, і там з понеділка до п'ятниці там їх навчаються в тому інтернаті, а на суботу неділю йдуть додому. Батьки до цього відносяться, коли діти приносять продукти харчування додому, позитивно. Вони це не звертають увагу. Де, і не питають дітей, де вони це взяли. Спілкувалися з головою суду Ярмолинецького, він сказав, що буде вирішити питання про взяття їх від вас.